Армія відновлення. У Дніпрі безробітним дають роботу. Залучають їх до суспільно-корисних справ. За урядовою програмою «Армія відновлення» незайняті ремонтують спецодяг та комплектуючі для ЗСУ, готують їжу для військових та плетуть сітки. Чим займаються ще? Та хто може отримати таку роботу? Детальніше у сюжеті. Упаковка. Кожен день утром завозять нам такі обіди. Ці обіди пані Олена видає переселенцям та пенсіонерам. А до тих, хто не в змозі прийти за їжею особисто, жінка зі сівними пакунками може прийти додому. Мені пропонували такий вид діяльності – це общественно-полезні роботи. Це временна робота. Был заключен договор на полтора месяца. Я довольна работой, и, в принципе, ну как пока это временная работа, да, как бы я хотела бы, в принципе, дальше в этом же направлении работать, потому что, в принципе, я занималась волонтерской деятельностью. Эта работа мне близка. Хотела бы остаться в этом центре, в этом коллективе и дальше продолжать здесь. Пані Олена – переселенка з Краматорська. У рідному місті майже 30 років пропрацювала вчителем математики. У Дніпрі вона – підсобна робітниця з видачі натуральної допомоги. Це робота з внутрішньо переміщеними особами, яких у нас 1029, і основна маса прийшла за натуральну допомогу. Тому вона працює підсобним робітником по видачі цієї натуральної допомоги. А ось дніпрянин Вадим віднедавна працює у службі соціального терміну. Таксі. Роботу шукав 4 роки. Саме ж стільки років тому він потрапив під авто та отримав інвалідність. Сам інвалід 3-ї групи. От, в центрі зайнятості мені підказали і дали направлення на міський центр соціального захисту. Ну, тут мені устроїли службу супроводу маломобільних людей. Ну, в цілому я доволен, ура, отримую свою першу зарплатню і буду працювати далі, мабуть. Чоловік і до цього працював з машинами. Та якщо раніше більше уваги приділяв різним механізмам, то тепер – живим людям. Служба супроводу надає послугу потрапляння, безперешкодне потрапляння до автомобіля від під'їзду або від квартири за бажанням заявниці. Приїжджають на місце локації, тобто на місце замовлення, і знову ж таки за бажанням служба супроводу допомагає потрапити від автомобіля до, якщо це медичний заклад, наприклад, до адміністрації або до лікаря, або до кабінету, куди було замовлено талончик. Такі суспільно-корисні роботи, як в Олени та Вадима, тимчасові. Ними забезпечують на час воєнного стану. А самі робітники впродовж цього часу зберігають за собою статус безробітних. Хто може прийняти участь у суспільно-корисних роботах? Це люди, які не мають обмежень за станом здоров'я, і в тому числі це зареєстровані безробітні. З людиною укладається договір строковий, і він гарантує оплату праці не менше, ніж передбачене законодавство, мінімальний рівень заробітної плати. Дніпропетровщина в армії відновлення з березня. За цей час до суспільно-корисних робіт в області залучили понад 1500 безробітних. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».